Далі про відновлення міста після ракетних терористичних атак росіян будемо говорити із Андрієм Москаленком, заступником міського голови Львова. Він сьогодні у нашій студії. Доброго вечора, слава Україні. Героям слава, вітання. Тож подивилися ми сюжет. Думаю, варто відреагувати на те, що ви там почули. Так, і як зараз тривають ці відновлення? Дійсно, які терміни завершення? Власне, що ми для того, щоб особисто контролювати процес, ми маємо зустрічі постійно. Щойно ми завершили зустріч з мешканцями 4 будинків, які зазнали найбільшого ураження на Стрийській. А перед тим у нас була зустріч з мешканцями 14 квартир, які є в 5-му, 6-му під'їзді на Каховській, які після 6 квартир, які повністю знищені, ці квартири зазнали більшого, на жаль, ураження, ніж там вже відповідно наступні під'їзди. Тому, власне, що якщо говорити по Стрийській, мова йде про комплекс 17 будинків, і це можна умовно на дві частини поділити. Тобто є 4 будинки, які в двох, яких фактично вони повністю були зруйновані, та 2 з них там є руйнація конструктиву. По них відбувається фактично повна відбудова. В першу чергу мова йде про конструктив. Тобто перші 2 будинки, 62 і 68, як сказала Ірина Михайлівна, вони будуть завершені швидше. 64, 66, мова йде аварійно відновлювання, вибудовується повністю каркас, конструкція. Це все, наприклад, мені б хотілося, щоб рухали швидше, але це є пам'ятка архітектури. Тобто воно має рухатися згідно всіх дозволів, але згідно всієї експертизи, тому що є процедура, як це все має відбудовуватися. На цей час, поки це відбудовується, мешканцям виплачується оренда, тобто вони можуть собі орендувати помешкання 10, 12 або 15 тисяч гривень. Тобто місто повністю, громада міста повністю завдання відбудувати будинок, вікна, двері, тобто, щоб квартири можна було повернутися. Такої позиції міського голови, всіх колег-депутатів, тобто, ну, представників громади і, я думаю, громади також. Якщо говорити про решту 13 будинків, там потрібно, там було знищено понад 500 вікон. Ви, власне, ви показували, я дуже добре знаю мешканців, та, яких ви показували, ми спілкуємося активно з ними. Загалом замінено більшу частину вікон, це дерев'яні вікна. Фізично до виготовлення вікон будуть залучені всі можливі компанії, які можуть виготовляти дерев'яні вікна. На жаль, чесно скажу, що мені б хотілося, щоб такі вікна виготовлялися швидше, але пластик робиться швидше, він є дешевшим. Але це пам'ятка архітектури, там може бути встановлені лише дерев'яні вікна, і тому це займає довше. Пані, яка, власне, показували в першому сюжеті, вона живе, якщо я правильно розумію, на першому поверсі, в неї є арочне вікно, яке виготовляється складніше, воно сохне довше, тому, на жаль, це вікно довше встановлюється. Згідно нашого плану, з яким ми озвучували, і підрядники його підтверджували під час останньої зустрічі з мешканцем безпосередньо в подвір'я, ми зустрічаємося там на місці, щоб реально розуміти ситуацію, такі вікна мали бути встановлені, всі вікна мали бути встановлені до 25 вересня. Тобто через 10 днів. Фактично так. Тобто в нас є така вимога, ми це контролюємо, та, і для нас це є пріоритет. Якщо говорити про інші виплати, тобто загалом 81 мешканець отримав виплату по 8 тисяч гривень за вибиті вибуховою хвилею двері вхідні. Загалом, попередня інформація, 23 мешканці отримали по 15 тисяч гривень за підтоплення, мова йде про тих 13, тому що на наступну ніч, пам'ятаєте, після цієї атаки була дуже сильна злива і багато що затопило, тому що були зруйновані дахи. А ці 13 дахів, вони є завершені. По мешканцю, якому ми показали справді, експертиза показала, це не є висновок там якоїсь міської ради, але експертиза показала, що це було руйнування не в результаті, а в результаті експлуатації, але ми правильно було озвучено, прийняли рішення, що це так само потрібно зробити. Просто це треба іншою процедурою зробити, тому що, ну, є за кожен документ, рішення є, має бути документ. Та? Тобто, що якщо це пошкоджено в результаті експлуатації, відповідно, це треба робити іншим шляхом, це теж треба зробити, тому не треба це ділити. Я так само це підтримую, думаю, що всі теж це підтримують. Якщо говорити про власне, про відбудову 4 будинків, та, тобто, то це, от якраз щойно ми це обговорювали, показували проєктно, тобто перегородки. От наступна наша зустріч буде присвячена в тому, що потрібно всередині відбудувати, тому що тих 2 будинки, там немає нічого, там це і пустка. Та, тому спочатку вибудовується коробка, ставиться каркас, ставиться дах, і далі вже буде відбуватися всередині планування. Ці будинки є пам'ятками архітектури, це є зона буферна ЮНЕСКО, є свої особливості, але насправді ми пришвидшуємо максимально, як це можливо.
Яке завдання перед собою ставить мерія? Тобто відбудувати всі зруйновані, ті зруйновані будинки, які зруйновані там за першого теракту, за другого теракту, люди мають зайти в ремонт чи просто в голі квартири? Дивіться, насправді по кожному будинку ми працюємо індивідуально. Угу. Поясню чому, тому що це все дуже різні випадки. Якщо говорити про Стрийсько, то ми умовно поділили 13 будинків, де мешканці живуть. Та? Там компенсація вікна, двері, централізовано було зроблено дах, вхідні брами, наприклад, сьогодні вранці в нас була комісія ТБНС, тобто історичні брами, які відновлюються, так як ви навіть показали там перегородки, це все централізовано робилося. Так? Якщо говорити про 4 будинки, то завдання є таке, тому що ну, ми ж розуміємо, якщо є якщо будинку немає, то, ну, то завдання відбудувати так, щоб мешканець міг повернутися, тому що він все втратив, та? Нічого немає. Тому завдання так, щоб мешканець або мешканка могли зайти. І ми це проговорюємо, і ми на кожній зустрічі, де ми дивимося, тобто що інформує мешканців про стан, як триває перебіг. Якщо говорити про Каховське, якщо у вас буде наступне питання, то там ситуація дещо інша. І, власне... Я пропонував перед тим подивитися коротенький матеріал про те, що там зараз відбувається, і ми відразу тоді перейдемо, логічно прокоментуємо його. Отож, місяць тому росіяни поцілили у цивільну інфраструктуру міста Львова, це вже був наступний удар. Там тоді, на щастя, ніхто не загинув, проте були пошкоджені і були травмовані. Давайте подивимося, що зараз відбувається на цій локації. У ніч з 14 на 15 серпня ворожа ракета влучила на подвір'я дитячого садка. Тут не залишилось жодного цілого вікна. Постраждав фасад та кімнати. Також пошкоджене перекриття будівлі. Та це помітили не одразу, розповідає директорка дитсадка. Перші дні не було видно таких значних ушкоджень в перекритті. Тобто це почало проявлятися лише на 10-й день. Ми побачили, що тріщини є значні, і вони починають збільшуватися. Дощ заливає дах. Плями від нього вже добре помітні на стелі другого поверху. За місяць тріщини збільшились, і вона почала провисати. Зараз перекриття та дах міняють. Вже встановили майже 60 вікон та міжкімнатні двері. Місце прильоту сьогодні майже непомітне. 9-метрову вирву засипали землею. Дерева навколо неї вигоріли, та залишилась грушка. Вона не лише вціліла, а вже вдруге за сезон розцвіла. Як символ того, що все відроджується. У сусідньому будинку також триває ремонт. В ту ніч вогонь охопив дах та квартири на останніх поверхах, поки їх мешканці спали. Людям вдалося врятуватись, та їхні затишні домівки і досі пахнуть димом. Сьогодні тут відновлюють дах. Демонтаж, покрівлі, металочерепиці. От. То, що погоріло, все знімають наниз. І нові матеріали подають туди, на прикриття. Тут вщент вигоріли 4 квартири. Частину стін мають демонтувати, але спершу потрібно відновити дахи у 4 під'їздах до морозів. Зараз монтуємо нові балки, нові крокви, обрішітка. Тобто пленка, лати. І від снігу, і дощу, від погодних стихій. Впродовж 2 годин ми намагались поспілкуватись з мешканцями будинку. Та на камеру ніхто говорити не захотів. За кадром кажуть, що вікна встановили за власний кошт. Міська влада витрати поки не відшкодувала. Нічого не міняється, так пам'ятайте. Катерина Винарчик, Олег Гасюк, програма «Очі». Тож, тепер просимо відреагувати на цей матеріал. Так, бачите, мешканці кажуть, що міська рада ще наразі нічого не компенсувала за вікна. Як ситуація виглядає? Ну, власне, що ми щойно завершили зустріч з мешканцями, я говорив, 14 квартир. Та? Тобто, щоб зрозуміти, власне, найбільше постраждав цей будинок на Каховській. І найбільше постраждали 5-6 під'їзд. Мова йде про 20 квартир. Теж, умовно, можна поділити на 6 квартир, де... Ми розуміємо елемент ураження ракети. Найбільше ми розуміємо, що частина вибухнула на території садочку, частина вибухнула, так як ми можемо бачити, безпосередньо в житловому будинку. Тобто, і відповідно, що цих 2 квартири на верхньому поверсі вони є двох'ярусні, і ще 2 квартири під ними, плюс 1 квартира, яка напроти є вибуху садочку, тобто загалом це 6 квартир, вони постраждали найбільше. Плюс ще 1 квартира під цією, де було зона ураження. По тих 6 квартирах прийнято рішення, яке узгоджено з мешканцями, тобто вони отримують наступні компенсації. Вчора була погоджена компенсація, сьогодні затверджено порядок, тобто 21 тисячу гривень за квадратний метр. Тобто якщо
наприклад, там площа квартири 130 квадратних метрів, то можна переносити, це виходить скільки там десь близько 3 мільйонів гривень, тому що тих квартир майже, ну, майже немає, та, тобто є стіни. Окремо компенсація, мова йде за вхідні двері, які вибиті 8 тисяч, окремо компенсація за вікна, це є 12 тисяч гривень, і окремо компенсація за лоджії за квадратний метр 4 тисячі гривень, тобто, але не більше, ніж 30 тисяч гривень. Просто це специфіка будинку, де є дуже багато лоджій. Якщо говорити про 14 інших квартир, то мова йде, що вони отримують, і так само всі мешканці 20 квартир отримують компенсацію в розмірі 15 тисяч гривень, поки вони не мешкають там, тому що, ну, квартири, там відновлюється дах. Вони отримують допомогу за вікна, за двері, за лоджії, так само одноразову компенсацію. Ми зараз узгоджуємо суму, якраз щойно ми зустрічалися з ними, і ми маємо придумати порядок. Та? Тобто цей порядок вже, в принципі, є погоджений з мешканцем, наступного тижня він буде затверджений. І поки відновлюється сам дах, вони вже матимуть гроші на рахунку, їм зможуть вже планувати собі ремонти всередині. Вони будуть самостійно робити. Я говорив, що Настрийський робить це централізовано. Тут мешканці отримують допомогу матеріальну і самі будуть робити ремонт в цих двох під'їздах. Окрім того, вони теж отримують допомогу 15 тисяч гривень на підтоплення. Тобто, загалом 5 або 6 видів допомог. В залежності від топлення чи не підтоплені. Якщо говорити про мешканців інших квартир, інших під'їздів, то мова йде про допомогу на вікна і на двері. Тобто, що виконком у нас відбувається відкрито, ви можете бачити, що ми і на цьому виконкомі, і минулого тижня ми затверджуємо документи. Як тільки документи подаються на компенсацію вікна або двері, або лоджії, вони автоматично затверджуються. Тобто, вже там велика кількість мешканців отримала, тобто вони отримують безпосередні гроші на картку, треба по конкретному прізвищу перевіряти. На кожній зустрічі, які ми маємо, тобто є представник соціального захисту, з яким можна безпосередньо подивитися, коли який пакет документів був затверджений. Як тільки він затверджений, це 3 дні. Тиждень ми поставили собі таке завдання, його дотримали. Не минули тижня від вибуху, коли перші гроші вже були перераховані мешканцям. І пріоритетно, що гроші були перераховані тим мешканцям, в яких повністю квартири були зруйновані, щоб вони могли орендувати житло. Попри те все, що було запропоновано варіант, де би вони могли розміститися, в комунальних закладах. По кожному конкретному випадку ми, наприклад, приймали окремі рішення по лоджіях. Чому, можливо, хтось довше не отримав? Тому що ми за результатами зустрічі напрацювали рішення, що оскільки в будинку дуже багато лоджій, то ми, окрім компенсації за вікна, будемо ставити більшу компенсацію за лоджії. Та? Тобто, за проханням мешканців, відповідно, ми приймали нову процедуру, ми її погодили, і мешканці тепер подають на це на компенсацію. У мене комплексне фінансове питання. Ми всі розуміємо зараз ринкову вартість житла, ринкову вартість ремонту, тобто той чи інший 100% стикався з ремонтом. Питання таке, чи влаштовують ці суми, які виділяє місто мешканців зруйнованих будинків, чи їм достатньо цих коштів? І друге питання, мерія, депутати міської ради дуже оперативно виділили 100 мільйонів, це, якщо я не помиляюся, одразу в день прильоту одразу було виділено 100 мільйонів. За нашими даними, нам стало відомо, що повна вартість всього зруйнованого, що потрібно, це в межах 150 мільйонів. Чи дійсно це так? Якщо так, то де будете брати решту 50 мільйонів? Можу трошки пояснити. Мова йде не про виділення, а про те, щоб передбачили. Гроші не можуть одразу йти оплатою. Тобто, наприклад, виконуються роботи по даху. Наприклад, ми вчора і сьогодні, останніх фактично тиждень, узгоджуємо проєктні рішення по даху на Каховській. Вже прийняли рішення, бо зважаючи на те, що там був епіцентр вибуху, є специфіка, що це паливо, яке вибухнуло, важливо перевірити на токсичність багато речей. Я так деталі не буду вдаватися, міркувань безпеки, але це додатковий елемент, де має бути поставлений підпис, що там жити безпечно. Та? Плюс, що ці балки витримують. Та? Тобто потрібно було робити навантаження, тепер ми маємо підписи там проєктантів, розуміємо, що це так може бути. Кошти передбачаються, наприклад, оплачуються вже по актах, тому що всі гроші не можуть бути одразу. Та? Тобто, тому що, наприклад, зробили частину, подали на оплату. Та? Цієї суми коштів, яка зараз є, вона, якщо говорити про це, ви говорите про Стрийську, бо про якщо Каховську, там сума менша, там мова йшла попередньо про 30 мільйонів гривень. Але ми всі, наприклад, додаткові видатки. Вчора ми погодили видатки про оплату 6 квартир, ми погодили на 2 комісіях, сьогодні передбачили на засіданні виконавчого комітету порядок. Наприклад, я ще не сказав про приватні будинки, які є. Та, наприклад, в них знесло дах, то це 4 приватних будинки. Ми передбачили 440 тисяч гривень, дається ще 3 тижні тому, якщо не помиляюся. Ці гроші ми так само скерували мешканцям, щоб вони могли самостійно ремонтувати дах. Яким цього достатньо? Дивіться, ми мусимо розуміти, що ми
максимально всі матеріальні допомоги пропрацьовуємо з мешканцями, щоб можна було базово відновити. Ми розуміємо, що є різні квартири, різний майновий стан, різні ремонти. Наше завдання, щоб базові речі можна було зробити і мешканці могли повернутися до своїх квартир. Мені некоректно казати, чи там достатньо, чи недостатньо, тому що ми розуміємо, що це достатньо делікатне питання. Тому кожна цифра, яка є, тобто вона проходить певну експертизу і затверджує. Це не тому, що там хтось там це придумав, а по дахах це все виконується централізовано, щоб мешканці цього не можуть зробити. По компенсаціях, вікна, двері, це є більш-менш ринкові ціни, базові ціни, які можуть бути. Звичайно, що є двері, які більше коштують, звичайно, чи вікна, які більше коштують, та і мешканець вже самостійно приймає рішення, чи такі ставити, чи можливо доплачувати. Багато хтось доплачує, хтось ставить такі. Якщо по лоджіях, тобто, наприклад, там за одну лоджію виходить 30 тисяч гривень, там теж можна порівняти ринкову ціну. Крім того, що постраждали будинки як об'єкти, так постраждали також і майно, і автомобілі, особливо на Стрийській багато автомобілів зазнало уражень. Взагалі, як цей механізм, він існує, чи цим є велика проблема отримати відшкодування, чи як правильно звернутися за таким відшкодуванням на автомобілі, розумію, можливо, не до міста, взагалі, що про це відомо? Понад 60 автомобілів постраждало на Стрийській. Якщо говорити про компенсацію з автомобілів, такої компенсації немає в державі. Ми довго вивчали, спілкувалися з різними страховими компаніями. Якщо говорити про компенсацію, наприклад, яка може бути за там майно, то є так само, окрім міських, є державна компенсація, є відновлення, вона становить 200 тисяч гривень. Для цього мають бути відповідні акти обстеження, тобто райони так само, районні адміністрації допомагають їх складати, і я знаю, що мешканці теж звертаються і таку допомогу можуть отримати додатково. Якщо на рівні держави буде запроваджено обмеження щодо непершочергових видатків, те, про що зараз останні кілька днів всі говорять, з місцевих бюджетів, чи не виникне у міста проблема якраз із проведенням робіт з відновлення житла людей? Я думаю, що це має бути, звичайно, колективне рішення, але я думаю, що міський голова і всі колеги голови фракції підтримують, що навіть в будь-якому випадку видатки на відновлення тих помешкань, які зазнали ракетної атаки, точно є для нас пріоритетними. І якщо, до прикладу, навіть потрібно буде щось переглянути в бюджеті, щоб це завершити, то я думаю, точно це всі підтримують. Але станом на сьогодні всі базові рішення щодо виділення коштів, вони є. Та? Тобто ми навпаки підганяємо підрядників, кажемо, давайте акти. Та от сьогодні на комісії ТБНС ми там ще казали, давайте от там швидше, давайте. Та? Але підрядник має робити по проекту. Тобто для нас дуже важливо контролювати якість, тому що ці будинки мають служити і через рік, і через 5, і 10, і 20, і безпека має бути. А на Каховській, до прикладу, я мушу це пояснити, ці дахи, вони були житловими. Та? Тобто це двох'ярусні квартири. Тому це ще складніше роботи. Наприклад, нас стояло питання, що робити з кроквами. Їх знімати чи підсилювати? Бо якщо б зняли, могла б понизитись там несуча здатність будинку. Тому проєктанти працювали, шукали півтора тижні рішення, знайшли. Зараз це рішення є акцептованим. І, наприклад, з наступного тижня там буде підсилено ще кількістю працівників і ще однієї компанії, яка буде робити, окрім відновлення самого даху, укріплення структури будинку. Нас лишається буквально ще кілька хвилин, але от Уляна згадала про нецільові, так би мовити, умовно нецільові витрати. Ми маємо проект алеї вишиванки на вулиці Стрийській. Так, там зараз проект, наскільки я знаю, він зупинений, але тим не менше певна частина матеріалів вже знаходиться на локації, на місці. Як зараз цією ситуацією бути? Тобто, з одного боку, матеріал там буде руйнуватися, так і якщо проект з часом відновиться, доведеться знову докупляти, або чи можливо доробити цей проект по наявним матеріалам, які вже закуплені? Взагалі, як ситуація там виглядає? Дивіться, в нас є пріоритетність фінансування. Вона було підписано розпорядження міського голови, де визначено ключові видатки, тобто збройні сили, медицина, соціальні видатки, то критична інфраструктура і наступна почерговість. Проекти, які не несуть критичної необхідності, були зупинені або призупинені. Зокрема, той проект, який ви згадуєте, тому що в бюджеті в нас там до кінця року ми плануємо вийти на фінансування підтримки військових 2,1 мільярда гривень. Та тобто це окрім закупівель, це там і соціальні виплати для родин військовослужбовців, і реабілітація, і багато інших критично важливих проєктів. Тому ми кожен проєкт зараз аналізуємо. Цей проєкт ми аналізуємо з точки зору доступності. Та? Тобто в такому вигляді, як він був планований, він точно не може бути продовжений. Якщо є якісь матеріали, наприклад, на локації, то за них несе відповідальність підрядник, та? І місто оплачує за виконану роботу. Та? Тобто якщо підрядник прийняв рішення там щось залишити, він несе за це відповідальність. Та? І чітко в нас є позиція, що місто
оплачує за актами. Там було рішення призупинити, зважаючи на перегляд всіх проєктів. Яка буде наступна доля? Ми аналізуємо кожен проєкт з точки зору доступності. Даний проєкт має з'єднати дві частини з точки зору комунікації. Від автовокзалу до фактично перехрестя Науково-Стрийська. Ми мали один виїзд, там плануємо ще один виїзд аналізувати. На цей момент даний проєкт є призупинений. Запрошуйте наших журналістів на ці виїзди. Ми обов'язково долучимося. Андрію, ми дякуємо, що ви прийшли в нашу студію. Дякую вам. Дякуємо, що відповіли на наші дещо гострі запитання. Але ми з вами разом працюємо для наших громадян, для України, для спільної перемоги. Заступник мера Львова Андрій Москаленко був гостем у цій частині «Головне за день». Говорили ми про відбудову зруйнованих будинків через російські обстріли. Якщо у вас є питання, пишіть під цим відео у наших соцмережах.